кульбіти, розтягування м'язів і бій із тінню. Так починаються щоденні тренування Катерини Степанової-Шакалової. Після розминки – відпрацювання ударів. Ось так відбувається відпрацювання добивання в партері. Обов'язково комплекс вправ для ніг та китки. Це мій найулюбленіший прийом. Називається млин. Не тільки фізичні вправи щодня, а й дотримання режиму сну та правильне харчування – важливі складові її перемог, впевнена спортсменка. Перед змаганнями – особлива увага до ранкового графіку. Я просипаюсь, буде... Я прокидаюсь під цей неприємний будильник, потім ми з чоловіком вирішуємо, хто піде гуляти з собакою на вулиці, вигулювати її. Коли зганяється вага, сніданок – це основний прийом їжі. До нього включаються вуглеводи, білки, жири. Повноцінний. Після цього – обід та вечір. Я виключаю вже вуглеводи. Є жири, ну, повноцінний такий. Боротьбою Катерина почала займатися у 13 років. Потім спробувала себе в інших видах єдиноборств. Нині вона чемпіонка світу з панкратіону та греплінгу, а ще професійна бійчиня ММА. На її рахунку 7 професійних боїв, 6 із них – переможні. Коли я перейшла в греплінг, там вже додалися і удушливі. Коли я перейшла в греплінг, там вже додалися і задушливі, та больові. Я часто велась на якісь прийоми. Було важко. Це як змінити вид спорту, почати інакше трохи боротися. Панкратіон почався тут уже плюс до тих самих больових китків додалися ще й удари. Знову складнощі. Але це дуже класно, бо ти постійно розвиваєшся. Це, на самом деле, дуже класно, тому що ти постійно розвиваєшся. Тренер Катерини Владислав Сорока говорить, постійно шукають суперниць, із якими його підопічна зможе вдосконалювати свій рівень. Із мотивацією, за словами тренера, проблем немає. Всі суперники різні. В принципі, з кожним... Усі суперники різні. Рівень цих суперників зростає. Тому, в принципі, увесь час цікаво. Цікаво, тобто такого немає, як заїжджена платівка. Тут не одне й те саме. Увесь час різна техніка, увесь час різні суперники, увесь час рівень вищий, і ти прагнеш стати кращим. Гадаю, насправді це її і мотивує. Вище, тобто ти все время стремишся стати краще. Тому, от я думаю, на самом деле це її мотивує. Спортсменка каже, вдосконаленню немає меж. Її мрії постійно змінюються. І після чергової перемоги вона знову підвищує планку.